В терміналі стоять наші війська. І треба забрати 300-х. Ми поїхали забрати 300-х. Оказалося, що ніяких там 300-х нема, а нас відправили в нападіння. Вас просто командири обманули? Нас просто вони кинули. Нас тупо вони кинули, і все. Щоб ми знали, що ми поїдемо в нападіння, ми вже не раз відказувалися, що ми знали, що буде, що куди ми їдемо. Ніхто не поїхав. А тут оказалося, що поїхали. Ротний сказав, ні, ніякого нападіння, нічого, забрати на 300-х. Отак і оказалося, що нам сказали, що по 300-х, а оказалося зовсім друге. Більше я на них в житті не піду служити. Лучше б мене вони зразу посадили, і лучше б я відказався, чим я пішов на них служити. Це танка, яку ми віджали. Це кумулятивний снаряд. Обычная снаряда кумулятивная головка такая. Эта головка идет усиленно бронебойная, плюс которая зажигательная. Стену пробивает и внутри разрывается. Это таким вот украинский. И пороховой изменен. Пороховой был скрыт. Смотрите, видите? Видите вот это? Пороховой был скрыт. Сюда засунуто что? Будем разбираться. Я отправляю это в Министерство обороны. Хай специалисты наши разбираются, что здесь внутри находится.